Благодійний концерт починається із вручення грамот волонтерам, які допомагають з приготуванням їжі. Дмитро Карпович, якого нагородили, приватний підприємець, що після роботи волонтерить на кухні. Напевно, легше минув, ніж би минув без нього. Все-таки, коли ти при ділі зайнятий, немає часу розпилюватися там на новини, на щось, на переживання. Директор однієї зі шкіл Хмельницького Андрій Андрійчук розповідає, від початку війни учні та педагогічний колектив поєднують навчання з волонтерством. Привіз дитячі малюнки, ми їх вже до тисячі, мабуть, дітки намалювали і передали для підтримки наших воїнів. І коли ми зачитуємо ось тут від слова вдячності від учнів, просто не то, що сльози виступають, а дехто починає плакати. Для волонтерів зі своїми композиціями виступає співак родом зі Старокостянтинова, фіналіст шоу «Україна має талант» Артем Харченко. І поки ти живеш, пам'ятай про любов. Артем каже, на початку війни перебував у столиці, застав вибухи та обстріли. Після того, як виїхав, дає концерти волонтерам та військовим. Та взагалі, куди запросять, знаєте, туди і співаю. Ну, а ще й дивлюся, звісно, сам кого знаю, до того приїжджаю, говорю, чи потрібно, чи не потрібно. Звісно, люди не відмовляються. Ми маємо підтримувати наше вітчизняне, підтримувати українську музику, слухати українську музику. Зараз у волонтерському штабі благодійники працюють по 10-12 годин, каже координаторка волонтерського об'єднання «Захист» Леся Стебло. Ми сьогодні вирішили зробити такий маленький міні-концерт, щоб подякувати людям, щоб їх мотивувати, подякувати за їхню доброту, за їхню працю, за їхню віру в перемогу. Леся Стебло каже, з часу повномасштабного вторгнення до волонтерського об'єднання долучаються й переселенці. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Так, тепер на мене.